Черговий раз приємною новиною порадували нас вихованці тренера з футзалу Володимира Володимировича Панченка, який розповів нам про результати виступу славутицьких спортсменок у відбірному етапі чемпіонату України з футзалу серед жіночих команд першої ліги. Ми в цьому році також заявилися, наше місто і наша команда грає в чемпіонаті України з футзалу серед жіночих команд першої ліги. І перший відбірковий етап для нас був вдалий. Ми зіграли в свої зонки, в зоні виграли 3 гри, зайняли перше місце в групі. І, в принципі, стартуємо далі, йдемо далі. Тобто, дівчата молодці, вони виконали ті задачі, які були перед ними поставлені. Можливо, були деякі помилки, але це невеликі помилки, які ми постараємося разом з ними виправити. І вже на наступний етап вже підійти. Знову ж таки, всі команди не стоять на місці, всі команди не сплять, вони всі готуються. Ну і ми також будемо готуватися. Славутицькі футзалістки є неодноразовими переможцями різноманітних змагань вищого рівня. І приємно, що стабільність у цьому тримається уже понад 10 років. Як вдається? Що ви робите для цього? Чи вам дістаються саме такі от, ну, дійсно талановиті спортсменки? Ну, не знаю, можливо, велика подяка якимсь там зовнішнім силам, які мені дають, які до мене посилають таких чудових дітей, які стараються, які показують результати, і, ну, я вдячний їм за це. А успіх, ну, не знаю, мабуть, в тому, що ми займаємося, скажімо так, кожна дитина, яка в нас займається, до неї є якийсь певний індивідуальний підхід, з кожними ми працюємо, як психологічно, так і фізично, теоретично, тобто різні моменти. І, в принципі, як я кажу завжди батькам, в нашому виді спорту, конкретно в футзалі, є великий плюс, тому що в нас є дітки, які займаються, починаючи з початкової школи, не тільки до 11 класу, а ще ті, хто закінчують 11 клас, у них є можливість вступати в вищі навчальні заклади, ну, практично на безкоштовно, да, так як при всіх командах, при всіх навчальних закладах є команди, і наші спортсменки на даний час вони є такими востребованими, да? Тобто зараз у нас є дівчатки, які вже грають в вищій лізі і навчаються в цих же вузах. Ми поспілкувалися з самими дівчатами, аби дізнатися, від кого чи від чого залежить результативність успішної гри. В першу чергу все залежить від нас. Якщо буде бажання, то ми будемо рости і рости все вище і вище. Від нас та від нашого тренера. Так, ну, ось такі змагання попереду. Як будете готуватися? Що будете робити, аби, ну, достойно виступити? Будемо тренуватися. Отак і все. Взагалі, от для перемоги що важливо? От як ви вважаєте? Бажання. Ну що взагалі може бути стимулом? Стимулом, звичайно, буде, ну, напевно, це що бажання і тренер. Це дуже великий стимул. Ага, тренер. Що він має робити? Тренер? Те, що він має робити, він вже робить, тому що він... Що він робить? Він нас підтримує, він приходить, нас тренує. В нього дуже крута програма, і ми тренуємося, і стараємося. Що для цього потрібно, щоб побідіти в следующий раз? Много тренувань, упорних тренувань, головне желання. Вот. Ну, і головне слухати тренера, бути дружною командою і підтримувати друг друга. А кого-то на самом деле боїтесь? Нет, не особо, потому что всегда найдется команда сильнее нашей. И если мы захотим, мы станем командой, которую будет сложно победить. И, ну, непобедимых не бывает, но все равно страха особо нет. Я так понимаю, что влияние вот того, насколько сильная команда есть, да? Ваша команда сильная? Конечно, да. Насколько сильная? Чем вы отличаетесь от других? Мы все одинаковые, как бы нет каких-то отличительных черт, просто мы больше хотим, больше стремимся к этому и больше занимаемся. В чем сила вашей команды? Сила, потому что мы команда в первую очередь, и мы друг дружку поддерживаем, как бы подталкиваем, чтобы все росли, и как бы соединяемся в одно такое единое целое и получаемся сильными. Найближчим часом у Славутичі відбудеться черговий відбірковий етап чемпіонату України з футзалу. Хотів би анонсувати, що в нас на наступні вихідні 30 листопада в місті Славутичі пройде ще один відбірковий етап чемпіонату України і паралельно з цим міжнародний турнір з футзалу серед дівчат 2002-2003 років народження. Тому, шановні жителі міста, запрошуємо вас відвідати цей захід. Змагання будуть проходити з 10 ранку до десь 6 годин вечора, кожного дня, включаючи неділю. В неділю до 4 ми, там буде, якби, фінальні ігри.
і нагородження урочисте. Тому приходьте, підтримайте наших дівчат, повболівайте за них, отримайте задоволення від тої гри, яка в нас буде. До речі, на міжнародному турнірі будуть присутні 4 команди з литовської команди, да, з Республіки Литва. Тому буде цікаво подивитися їхній рівень змагань. В минулому році вони вже до нас приїжджала одна команда Утена з міста Утена. Їм дуже сподобалось. І я так розумію, після того, як вони дали якусь інформацію в себе там, і всі побачили, наскільки їхній рівень зріс, то вже приїде відразу 4 команди. Під час таких змагань важливою для дівчат є підтримка вболівальників, близьких людей, адже вони в першу чергу стараються для нас. Тому хочеться запросити славутичан і гостей міста підтримати нашу славутицьку команду футзалісток. Вони, безумовно, того варті. Тож приходьте і отримайте задоволення від гарної професійної гри. Назва нашої команди – це Олімп. Да? Тобто Олімп – це вершина. Я завжди дівчатам кажу, що дійти до вершини – це дуже важко. А втриматись на вершині – це ще важче. Тому коли команди їдуть і не знають суперників, то, в принципі, скажімо так, нам буде проще. Да? Коли вже знають, що команда Славутича, знають, яку ми приблизно в яку гру ми граємо, які дівчата грають, то нам важче, тому на нас налаштовується, тобто наші ігри вже там десь продивляються, дивляться. Ну, скажімо, з кожним разом стає все важче втримувати такі якісь лідируючі позиції, ну, але ми теж готуємося, теж думаємо, теж бачимо. І сподіваюся, що дівчата віднесуться до, скажімо, вже в кавичках своєї роботи максимально серйозно і зможуть показати хороший результат. Тобто все-таки все залишить в більшості від них? Ну, від всіх. Тому що, скажімо так, є батьки, які, якщо будуть допомагати дівчаткам і підтримувати їх десь там якимись запитаннями, як в тебе було на тренуванні, що ти там робила, якщо будуть цікавитися, то зрозуміло, що дівчата більше горітимуть очі. Вони, тому, як правило, вони грають не для себе, вони грають для батьків, вони грають для жителів міста, вони грають для тренера, вони це все віддають, чим вони відлічаються від хлопців. Тому що, як правило, хлопці вони більше грають для себе, для свого задоволення, дівчата вони віддають і максимально і хочуть, щоб їх підтримали. Тому ще звертаюсь до жителів міста, будь ласка, підійдіть, підтримайте, ви є 6-м гравцем на полі, і, можливо, завдяки вам, вашій підтримці, вашим облискам, нашим дівчатам буде ще більше зарадь бадьорості, вони зможуть показати ще кращий результат. Тому що, по суті, від цього залежить, вийде наша команда в наступний етап чемпіонату України чи не вийде. До речі, забігаючи наперед, з 21 по 23 грудня в нашому місті пройде Кубок України з футзалу, де вже будуть дорослі дівчата грати, також як анонс. Тож приходьте, підтримуйте, буде цікаво.